Пошукали бажаючих виїхати за кордон. В березні правоохоронці викрили двох буковинців, які через телеграм-канал пропонували сприяння в перетині державного рубежу в період воєнного стану, зокрема, чоловікам призовного віку. Однак після надсилання громадянами грошей для отримання бажаної послуги зловмисники не виходили на зв'язок. Поліцейські скерували до суду обвинувальний акт. За шахрайські дії буковинцям загрожує до 3 років позбавлення волі.